що ми знаємо про Відень? Що це столиця Австрії, в минулому головне місто великої та помпезної Австро-Угорської імперії. Листаючи путівники, всюди знаходиш ці залишки імперського. Прямі вулиці, монументальні будівлі, величезні площі та палаци. От коли на Вену смотриш, от ці всі дома одної висоти. Виділяються тільки церкви, храми, от якісь там вишки, а так все рівно, хорошо, красиво. Щодо мене, я бувала у Відні кілька разів, і кожного дійсно не хотілося його покидати. Можливо, у мене відбулася якась хімія з цим містом, і я точно можу підтвердити поради фахівців туристичної галузі. Відень привабливий у будь-який сезон. Але краще все ж таки восени. Загадковий романтичний сезон дуже лічить Відню. Можна поїхати усією родиною, разом з дітьми. Протягом нашої кількасерійної розповіді ви зрозумієте, що і дітям, і дорослим Відень буде до вподоби. Оглядова екскурсія у перший день – це кращий засіб зрозуміти, що потім дивитися у деталях, а що обійти стороною. Основні пам'ятки Відня, що розташовані за межами рингу і на Рингштрасе, тобто в історичному центрі, ви не оминете. Відома віденська опера, музей історії природознавства, історії мистецтв, бургтеатр та університет, ратуша і парламент. До речі, наприкінці вересня в Австрії парламентські вибори, але слідів запеклої політичної боротьби тут не спостерігається. Вулична реклама на цю тему досить скромна. Здається, серце Європи аполітичне. Усе вирішено і розраховано навіть не на рух стрімкого туристичного потоку, а на тривале, спокійне життя. Хоча основний відсоток валового прибутку Австрії приносить саме туризм. Австрійці вже народжуються клієнтоорієнтованими і вдячні вам за те, що ви приїжджаєте до їхньої країни і залишаєте тут свої гроші. Перше і головне знайомство із центром – Штефансплац і серце міста – Штефансдом, собор Святого Стефана. Шедевр готичної архітектури вражає розмахом. Найбільший вівтар, найвища вежа, найважчий колокол. Собор з усіх боків різний. Мабуть, тому, що майже за 1000 років свого існування, будівництво розпочалося у 1137-му, багато руйнувався і добудовувався. Тому мозаїчний дах південної сторони не схожий на західний портал із язичницькими вежами. Коли їх будували, використовували камінь із розібраних римських будівель. Білий камінь собору вкритий віковим пилом. Коли літературні епітети починають обтяжувати, на думку приходять розмовні порівняння. Наш режисер назвав Стефана «собором з лупою». Придивіться, це навіть забавно. Штефансплац прилегла до собору площа. Район облюбований вуличними артистами, музикантами, художниками, неодмінною ознакою європейських вулиць, живими скульптурами, заповнений найдорожчими та елітними магазинами, сувенірними лавками, ресторанами і кафе. Усе для тусовки. А неформальна обстановка народжує цікаві легенди. На цьому відрізку Грабенштрасе розташований монумент, який присвячений темі чуми. Ця тема торкнулася майже усієї Європи, і варіації є майже у кожному європейському місті. І серед персонажів цього монументу є пісенно відомий милий Августін. Популярності він набув саме через те, що врятувався від цієї тяжкої хвороби нестандартним на той час засобом. Августін начебто був музикантом і працював на весіллях. Частенько у якості розрахунку за послуги йому наливали. Після чергової гулянки
Він добряче напився і не помітив, як опинився спочатку на візку, що збирав померлих від чуми, а потім і у ямі, поруч із трупами. Але організм був настільки проспиртованим, що чума його не забрала. Далі за власними враженнями. Як мінімум півдня даруємо Шонбруну. Це літня резиденція австрійських імператорів. Шедевр бароко, об'єкт всесвітнього насліддя ЮНЕСКО і 2 мільйони туристів щорічно. Росіяни часто кажуть, що на фоні Пітерського Петропалацу австрійські замки виглядають дуже скромно. Що ж, династія Габсбургів жила аскетично. У такому собі домі на 1441 кімнату. 45 з них, до речі, відкриті для відвідин. Увесь ансамбль – втілення ідеї. Людина може властвувати над природою. Тож усе в рамках. Чіткі садові форми, листочок у листочок, гілочка до гілочки. Тут навіть розводили диких тварин. Ось вони – на природі, але підкорені людині, яка у будь-який момент може полювати. Навіть римські розвалини та лабіринт – штучні – відобразили. Природа у фоторамці. Австрійці кажуть, що у Шонбруна два обличчя – гламур і трагедія. Улюблениця нації Кайзерина Сісі, перша австрійська феміністка, селянка за походженням, не любила суворі форми, але мала їх додержуватися. Тому часто вона та потім її діти переживали депресії. Якщо втомилися від топтання анфілад палацу, ідіть до парку. Він чарівний і увесь у квітах. А ще тут є зоопарк, найстаріший в Європі. І згадайте те, що я вам казала про сімейний відпочинок в Австрії. Дітям тут сподобається точно. Так сталося, що імперська кухня має селищне походження. Прислугу до палацу набирали з віддалених містечок Східної Європи. Вони балували хазяїв смачненьким. Потім, звичайно, їхні шедеври привабили кулінарів і стали австрійськими їстівними візитками. Одна з них – яблучний штрудель, на виготовлення та дегустування якого запрошують тепер туристів. Якими б умільцями не були кухарі інших країн, місцевий штрудель ні з чим не порівняєш. Це як паста в Італії, найсмачніша тільки там. Пошуки відповіді, що ж за місцевий секрет у нескладного штруделя, привели нас на кухню палацу Шонбрун. Тож, австрійський яблучний штрудель. Тісто має кілька пропорцій, тому у різних рецептах різні співвідношення. Але усі вони після випікання дають однаковий смак, а головне – однакову міцність. Це дає можливість розтягувати його дуже тонко. Це робиться за твердими правилами – ось так. І товщина тіста має бути як папір. Пітер, кухар-наставник, каже, щоб можна було читати крізь нього газетний текст. Далі начинка – печені яблука зі спеціями, головна куриця. Далі ось так завертається, випікається і прикрашається цукровою пудрою. Все просто. Диплом про підтвердження майстерності мені видали, а мій штрудель дегустували туристи. Скарги поки що не поступали, мабуть, усе вийшло добре. Рекомендую обов'язково відвідати штрудель-шоу, де можна не тільки подивитися за процесом приготування, але й посмакувати пирогом та кавою. Це, до речі, входить до вартості екскурсії. На присмаку смачного на сьогодні зупиняємося, але перелік австрійських кулінарних шедеврів на цьому лише починається. Відень – одна із столиць європейської кулінарії, тому тема їжі супроводжуватиме вас тут постійно. Для віденця посидіти у кафе – те ж саме, що для росіянина – швидка їзда. Попереду смак австрійської кави у віденському кава-хаузі, шніцель, вишукана кондитерка та молоде вино у традиційному трактирі Хойрегері. І, звичайно, місто Відень – традиційне, консервативне та демократичне водночас.